Добрий день, мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain, і сьогодні в нас черговий огляд, чергова новинка, коропова катушка Blackpond 9000. Це, перш за все, гарнітурна катушка для одноіменних коропових вудлищ, але вона ідеально підходить для більшості вудлищ, з якими ми ловимо коропа. Вся конструкція підпорядкована одній задачі. Це не універсальна катушка, це справжній короповий інструмент. Вона не легка, але і не важка. Вона ідеально балансує вудлища, призначене для далеких закидів, але також може використовуватись як катушка для ловлі у завоз. Це важкий справжній карфішинг. Тут використовуються важкі груза та далекі закиди. Вага катушки становить 635 грамів. Це не мало, але не так, щоб і дуже багато. Вона не намагається казатись легкою. Її задача – допомогти вам зробити далекий закид та піймати велику важку рибу. Вона ідеально балансує більшість коропових вудлищ довжиною 3,6 та 3,9 метрів і при тому додає інерційності нашій системі при закиді. Вона допомагає загрузити вудлище при закиді і при тому мінімалізувати паразитні коливання бланку. Передавальне число 4,4 до 1 тут виглядає цілком логічно. Це не про швидкість, це про тягу. При тому за один оберт руків'я катушка вибирає близько метра волосіння. Цього цілком достатньо для підтримання високого темпу при вимочці, і при тому це не перегружає наш механізм. Особливо це відчутно при ловлі з далеких дистанцій. Особливу увагу ми приділили ведучій шестерні. Її діаметр становить 40 мм. Це серйозний аргумент в питанні ресурсу катушки. Чим більше шестерня, тим рівномірніше розподіляється її ресурс при виматуванні, тим довше вона буде служити без будь-яких втручань. Система подачі шпулі укладки волосіння реалізована за допомогою нескінченного гвинту. Розрішення, а вже ж не нове, але в короповій ловлі класичне. Шпуля вверх і вниз рухається дуже повільно, плавно, без ривків, що самим прямим образом впливає на укладку волосіння. Це ви можете бачити на власні очі. Це додає два жирних плюси. По-перше, при закиді волосінь сходить дуже рівномірно, що додає декілька метрів до нашої дистанції. По-друге, це мінімізує вирогідність сходу петель чи борозд. Шпуля в цій катушці зроблена з урахуванням всіх можливих випадків. Вона не мілка і не глибока. Її лесоємність становить 550 метрів волосіння діаметром 0,3, 400 метрів волосіння діаметром 0,35 і 310 метрів 0,4 волосіння. Це робить цю модель універсальною, тобто підходящою як для ловлі у закид, так і для ловлі у завоз з використанням човників чи човнів. Можна поставити товсту волосінь та використовувати катушку для риболовлі в складних умовах, наприклад, у глухому казажнику. Кліпс для фіксації закиду у катушці дві – біла та чорна. Додатково посадкові місця обладнані пластиковою прокладкою для запобігання травмування нашої волосіння. Кулька підшипників 8. 5 з них встановлені у корпусі, один в кнобі, один в ролику волосіння вкладача і один на підшипульному вузлі. Але коропові катушки – це не про кількість, це про якість та місця, де вони встановлені. Саме основне навантаження, як ми всі знаємо, припадає на головну пару та на привід штоку шпулі. Робота катушки навіть під навантаженням дуже м'яка, легка та приємна. Ніяких зайвих звуків, ніякого відчуття сухості. Ролик волосіння вкладача також навіть під навантаженням працює стабільно та без перекосів, що дає можливість використовувати не тільки монофільну волосінь, а навіть плетені шнури чи шоклідери. Окрема увага на фрикційне гальмо. Воно максимально швидке. Від свободного сходу волосіння до робочої нагрузки для виважування буквально чверть оберту. При тому навіть затягнутим фрикціон працює дуже плавно. Для коропової риболовлі це дуже зручно та важливо, коли ви буквально за пів-четверть оберту переходите від режиму очікування клювання до виважування вашого трофею. Якщо казати про загальне відчуття від роботи, катушка не створює ілюзію легкості. Це масивний, дуже збитий, дуже тяговитий інструмент для важких умов. Тяга та потужність дуже гарно помітні, як при закидах, при холостому виматуванні, так і при виважуванні. Катушка не робить вигляд, що вона
новаторська. Вона просто робить свою справу. Це саме те, що потрібно короп'ятникам, особливо в цьому ціновому сегменті. Орієнтовна ціна катушки на момент зйомки 2500 гривень. І декілька слів про комплектацію. Крім самої катушки, до комплекту входить тканинний чохол та регулювальні шайби профіля намотку вашої волосіні та додаткова гайка, яку, як ми знаємо, всі часто люблять губити. Не губіть, будь ласка, запчастини, використовуйте потужні снасті, ловіть трофейну рибу та до нових зустрічей. Якщо у вас залишились будь-які питання, залишайте їх під цим відео. До побачення.